Лера. Лера. Що можна? Дякую всім. Доброго дня всім. Дякую тим всім, які сьогодні прийшли, щоб підтримати нас. Дякую мої друзі, дякую медики України, дякую тим, які підтримують медичну реформу. Бо саме тоді, сьогодні ми бачимо, яка зараз іде атака на ті зміни, які ми вже розпочали. Нашу команду запросили змінити застарілу, непрацюючу совєтську систему охорони здоров'я. Ми погодилися і взялися за роботу. Сьогодні ви послухали, як ми лише одне клопотання слухали разом зі суддєю. Ми лише хотіли, щоб він скасував рішення, щоб я могла далі діяти як виконуюча обов'язків міністра охорони здоров'я. Бо зараз немає виконуючого обов'язків міністра. Зараз ніхто не може підписувати дуже важливі документи. Документи, як відправа лікування за кордоном для тих пацієнтів, які не можуть лікуватися в Україні. Їх 44. У мене в рюкзаку є ті документи, що я маю підписати, щоб їх відправити і заплатити за їхнє лікування. У мене є документи, більше 600 мільйонів ліків, які зараз є на складах в Києві, яких маємо розвозити по Україні. Я не можу підписувати ті документи, бо заборонив суд. Ну, що буде наступне? Суд буде забороняти міністру оборони, щоб саме на фронт відправляти набої або пальне. Суд переступив всі свої уповноваження, як вони почали втручатися у роботу виконавчої влади. Вони зупинили роботу міністерства, вони зупинили роботу уряду у тих програмах, які зараз керують Міністерство охорони здоров'я. Я закликаю, щоб суддя прочитав всі документи, всі клопотання, що ми дали, щоб Кабінет міністрів подав, що Міністерство юстиції подали, і щоб він розумний, правильний і чесний суд, суддя надав таке рішення, що ми зараз передбачаємо. Зараз передаю слово, щоб ще міністр юстиції подав бачення Кабінету міністрів, прем'єр-міністра і свого міністерства. Вітаю, друзі! Український уряд має чітку юридичну і політичну позицію. Уляна Супрун є очільницею Міністерства охорони здоров'я. І ми вимагаємо скасування ухвали в повному обсязі і розблокування роботи Міністерства охорони здоров'я і уряду в частині здійснення медичної реформи. Суддя отримав більш ніж достатньо аргументів і доказів від уряду і від представників Уляни Супрун щодо абсурдності свого рішення. Ми очікуємо законного і правосудного рішення, яке розблокує роботу Міністерства охорони здоров'я. Але ще раз повторюю, Уляна Супрун є очільницею Міністерства охорони здоров'я. Це доконаний факт і це рішення українського уряду, яке є чинне. Тому дякую за підтримку і до перемоги. Дякую.